Всім привіт! Презентую вам лот. Це комбінезони жіночі бренду H&M. Ось такого є фасону. Матеріал переважно віскоза. Також є ось такого плану комбінезончик. Ззаді він ось такими мотузками фіксується. Є ще також ось такого плану зеленого кольору. Розмір від 34 до 38. Також є ось такого чорного формату. Ззаді ось так воно фіксується. Всього в лоті буде 10 штук. Цей лот попадає під знижку, тобто сам лот буде коштувати 1593 гривні, а собівартість одного комбінезону всього 159 гривень. За деталями звертайтесь до наших менеджерів, а також на наші вайбер-канали. Всім дякую!